сьогодні я хочу розповісти про дночерпач, як він працює і як він використовується для вивчення бентосу. Дночерпач – це привод, завдяки якому ми можемо з вами взяти пробу з дна водойми. Дночерпачі існують різноманітні конструкції та розмірів. Використовуються як в прісних, так і солоноводних водах, як в озерах, так і в морях та океанах. Як працює дночерпач, я вам покажу на основі дночерпача бентосного DC 0,25. Вага цього дночерпача 13 кг, максимальна площа, з якої може збирати 0,25 метра. Перед спуском дночерпач за скобу прикріпляється до троса, а ланцюгова скоба надівається на гачок скидувача. При цьому скрипки розкриваються та залишаються в розкритому положенні. Дночерпач опускається на тросі на дно водойми. Після ослабління ланцюгів і троса гак-скидуватель провертається під вилом противаги, звільнюючи скобу з ланцюгами. Під час підйому дночерпача трос стягує стволки ковша, при цьому захоплюється проба бентосу та ґрунту. Дночерпач складається з двох скрипків, що обертаються на осі, і гака-скидача, обойма якого з'єднується зі скрипками за допомогою троса. Скрипки мають ріжучі кромки для кращого врізання ґрунту. Для скрипків прикріплені ланцюги, що підтримують дночерпач в відкритому вигляді при спуску. Також до кожного скрипка прикріплений груз.